Майже рік тривало розслідування вбивства бізнесменки у Тростянці, у Вінницькій області. Все сталося ще у жовтні минулого року. Місцеву жительку знайшли у сараї на власному подвір'ї мертвою. Жертва зловмисників була зв'язана. З будинку зникли золото та цінні речі. По собі зловмисники залишили дуже мало слідів, і тому затримати на гарячому їх не вдалося. Пошуки ймовірних винуватців тривали довго. І ще довше збиралися докази на двох основних підозрюваних у цій справі. І от нарешті 34-річний віннинчанин та 48-річний житель Черкаської області затримані. Міліціонери кажуть, чоловіки вже неодноразово були судимі, в Тростянці не мешкали. У місто приїхали, так би мовити, на злочинні гастролі. Їх об'єднує тільки одне – це перебування в містах лишення свободи. Неоднократно вони знайомі і знайомі через інших знайомих, які відбували наказання. Об'єднані одним єдиним умислом – завершити їм на розбійне нападення. У вибраний день чоловіки прийшли до помешкання своєї жертви, сховалися в сараї і чекали, доки жінка піде на роботу. Але все пішло не за планом. Їх помітили. Він почав до неї підбігати, вона почала кричати, він її ударив, потім там одною рукою прикрив їй рот, лівий там вивернув її. І почав тягнути. Зловмисники затягнули жінку до сараю, зв'язали її і кинули на підлозі. Самі пішли грабувати будинок. Здобич була малою, менше 1000 гривень, мобільний телефон та золоті прикраси. Чоловіки втекли і залишили жінку у сараї. Нещасна невдовзі померла. Тепер колишніх в'язнів знову судитимуть. Міліціонери кажуть, чоловіки свій злочин, ймовірно, планували ще у в'язниці. Адже як тільки обоє звільнилися, одразу зорганізувались і пішли шукати собі жертву для наживи. Відсидів, звільнився і знову у в'язницю. Експерти кажуть, в основному так проходить життя людини, яка опинилася у в'язниці вперше. Такі прикрі випадки доводять, що наші в'язниці людей не виправляють. Дуже часто люди, які відбувають покарання, відчувають, що їх гідність не поважається. І це спричиняє як мінімум напругу, а як максимум якісь конфлікти. Умови утримання у тюрмах, катування в'язнів роблять зі звичайного крадія потенційного рецидивіста-грабіжника чи навіть вбивцю, який виходить на свободу і думає, як помститися всьому світу. І жертвою помсти може стати будь-хто з нас.